Головним сигналом оповіщення населення про надзвичайний стан є сигнал Увага всім. Це попереджувальний сигнал. Пам'ятайте і знайте його. Завдання цього сигналу це привернути увагу кожного та застерегти, повідомити, де сталося лихо, аварія, катастрофа, пожежа тощо. Сигнал подається через звучання сирен гудками промислових об'єктів та транспортних засобів. Щоб дізнатися, де і що трапилося, врятувати своє життя, життя рідних та знайомих необхідно увімкнути радіо чи телебачення місцевого мовлення, прослухати звернення до населення, яке пролунає після виключення сирени, уважно продумати і виконати рекомендації, що пропонуються, знайти можливість сповістити про почуте сусідів чи знайомих при необхідності надати їм допомогу. У випадку надзвичайної ситуації телефонуйте 101.